Після перемоги у чемпіонаті України з хокею столичний компаньйон може вперше у своїй історії вийти на міжнародну арену. Адже золото внутрішньої першості дає право підопічним Олександра Сеуканда стартувати у континентальному кубку. На що можна розраховувати у цьому турнірі? Жеребкування кубка відбудеться на початку червня, але про підсилення складу треба думати вже зараз. Бюджети хокейних клубів в Україні не можуть похвалитися багатьма нулями. Компаньйон – не виключення. Його селекція залежатиме від фінансових можливостей спонсорів. Та за будь-яких обставин хокеїсти у кубку гратимуть на перемогу. Грати зі всіма можна. Нет таких команд, які не можна обігрувати. Но... Звісно, потрібно усилюватися. Найшвидша гра у світі сьогодні на континенті розвивається і знаходить симпатиків у нехокейних, на перший погляд, країнах. Тож для українців слабких суперників не може бути апріорі. Ті країни, яких раніше не сприймали серйозно, зараз дуже зробили шаг великий на клубному рівні і національній збірній. Це, мабуть, і Олімпіада останнє показала. Ну і чемпіонати світу показують, що і в таких командах, як словенці, хоча населення 2 мільйони, вони во все грають – футбол, баскетбол, ручний м'яч і в хокей. Запорукою успішного виступу на міжнародній арені є сильний внутрішній чемпіонат. В Україні він невисокого рівня. Цьогорічну першість завершували 5 команд. Наставник чемпіонів дивиться у майбутнє з оптимізмом. Я сказав, що... В начале, когда мы начали, что это будет, наверное, самый тяжелый чемпионат, что последующие будут намного легче. То есть и состав участников больше станет. Но поживем, посмотрим, что будет. Хотя я вот говорил с Анатолием Ивановичем Брезвиным, они уже как бы, у них есть наметки на то, чтобы о проведении следующего чемпионата. На думку Олександра Сеуканда, для успішного керівництва командою потрібно встигати слідкувати за розвитком хокею у світі. Після Олімпіади у Сочі головний тренер компаньйона зробив для себе певні висновки. Ну, во-первых, я думаю, що не хотілося б на це так думати. Що я думаю, що це останній раз зібрані були всі кращі хокеїсти світу. Чому? Ну, тому що це дорогое удовольствие. Национальная хоккейная лига 2 недели бездействует, народ не ходит на хоккей и отвыкает немножко от этого вида спорта. Это дорогое удовольствие. То есть есть календарь четкий в НХЛ, они уже привыкли, а так болельщики переключаются там на баскетбол, там еще другие виды спорта. Ну, хотелось бы я еще раз увидеть действительно на Олимпиаде такое созвездие игроков. Практически, ну не практически, а во всех командах. То есть любого класса, как, неважно, одни удачно сыграли, а неудачно. Ну, такое созвездие в одном месте увидеть, это дорого стоит. Ну, вы почувствовали, что игра движется, ну, то есть не теряет своей популярности, что мир продолжает увлекаться хоккеем? Ну, в мою бытность говорили, что это самая быстрая игра 20 века. Так ее можно перенести уже и в 21 век. Действительно, она... Емоціональне, швидке, контактне. Ось це найголовніше, що подобається болельщикам. Руслан Свірін, Дмитро Піщулін, телеканал «Київ».